Різноманітні вогнегасники, пожежонебезпечні прилади та світлини кращих вогнеборців Березнівського району. У Кам'янській загальноосвітній школі відкрили музей надзвичайних ситуацій. Відтепер учні навчального закладу зможуть більше дізнатися про обладнання рятувальників та профілактику пожеж. Даний музей буде виховувати дітей для того, щоб зберігати своє життя, зберігати життя своїх менших сестер, братів. А також, я думаю, що цей музей виховує не одного рятувальника нашої області, який зможе в майбутньому поступити в наш навчальний заклад. З нагоди урочистого відкриття рятувальники подарували музею пожежну каску, яка збереглася з часів Другої світової війни. Її додадуть до інших численних експонатів. Тепловідбивний костюм витримує температуру до 900 градусів. Його використовують при гасінні пожеж на залізниці та в нафтохімічній промисловості. Цей експонат є особливою гордістю музею. Тут представлено декілька зразків бойової та повсякденної форми вогнеборців. На створення музею школа витратила 8 місяців та понад 20 тисяч гривень. З більшістю експонатів допомогли пожежники. Відтепер у музеї проводитимуть уроки з охорони здоров'я, основ захисту вітчизни та батьківські збори. Також керівництво школи планує показувати його освітянським делегаціям. До нас приїздили лише буквально за останні, скажімо, умовно, 2 роки освітяни з Полтавської, Івано-Франківської, Харківської, Кіровоградської областей. Ми приймали різних міст з Рівно, скажімо, побували делегації. Не говорю вже за район і за область, з районів нашої області. На урочисте відкриття завітали керівники району. Вони також підтримують створення таких тематичних музеїв. Вони патріотично виховують нашу молодь. І саме ось це виховання має велике значення, тому що на сьогоднішній день, як ми бачимо, наших дітей майже нічого не цікавить. От. А коли вже буде певний напрямок і буде певний інтерес такий вузькопрофільний, ось це буде давати дуже великі результати в подальшому для виховання цих дітей. Ініціатива створення таких музеїв виникла саме на Рівненщині. Кам'янський заклад став вже 5-м за ліком. Схожі діють у Рівному, Острозі, Млинові та селі Зоря Рівненського району. А до осені вогнеборці планують відкрити пожежні музеї у кожному районі нашого краю. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».